Проспект Миру, 2А – це біля ринку «Колос». Тут розташований стаціонарний пункт обігріву, переобладнане бомбосховище. Відкривають його, коли денна температура повітря сягає мінус 5 градусів. На період холодів готуємо для людей такі споруди – заглиблені, які забезпечують нормальні умови життєдіяльності. Працює світло, вода, каналізація. Харчування здійснюється по іншим адресам. Тут вони тільки ночують і знаходяться. Всередині 80 койко-місць. Середня температура в приміщенні – 16 градусів. Двічі на день сюди заходитимуть патрульні. Ми провели роботу по підготовці як пункту обігріву, так і пунктів, де бездомним особам де надано харчування. Такі пункти будуть відкриті в нашому центрі реінтеграції і в наших 4 територіальних центрах при кожному районі. Також центр реінтеграції буде організовувати один передвіжний пункт, який буде знаходитись біля церкви на вулиці Садовій, де теж бездомні особи можуть отримати гарячу їжу. Їжу готуватимуть в центрі реінтеграції бездомних громадян. Потім розвозитимуть по територіальних відділах. Директорка центру Ольга Вострикова розповідає, запасу овочів, сухих супів та інших продуктів вистачає. Набор всіх овочів. Тут і капуста, і буряк, і морковка, і сушені всі коріння. Поїсти гарячої їжі та отримати теплі речі бездомні також можуть в найближчих територіальних центрах соцпідтримки – в Центральному, Заводському, Корабельному та Інгульському районах. Так, вони знають. З 10 до 11. Знову ж таки, є домовленість. В нас є термоси, ця вся їжа гаряча, гарної якості. І знову ж таки, тут мої спеціалісти здійснюють видачу їжі. Усім, хто у цей день до нас звернувся. Вони про це знають. Сарафанне радіо в них добре працює. Тобто вони приходять. В кожному з територіальних центрів та в центрі реінтеграції є банк одягу. Так соціальні робітники називають речі, які приносять городяни у якості матеріальної підтримки. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.